На базі Тернопільського національного економічного університету спільно з обласним відділенням Національного олімпійського комітету України провели відкритий олімпійський урок. Вперше в подібному заході не лише на Тернопільщині, але й в Україні взяли участь учні перших класів. Крім того, не лише як глядачів, а й як учасників, на олімпійський урок запросили і батьків новоспечених школярів. Дуже приємно, що на наш олімпійський урок разом з дітьми прийшли й батьки. В першу чергу від батьків залежить те, наскільки дитина сприйме олімпійські уроки і на який шлях взагалі вони стануть. Всі ми знаємо, що сьогодні уподобання молоді змінюється, і вони спортом мало цікавляться. Ми завдяки цими уроками хочемо їх повернути до спорту. І хто його знає, можливо, колись з цих дітей виростуть майбутні олімпійці, чемпіони, які будуть гідно прославляти наш край, нашу державу, і на честь яких буде підніматися український прапор на найбільших аренах світу. Почали відкритий олімпійський урок із показових виступів представників різних спортивних шкіл. Зокрема, перед першачками продемонстрували свої вміння гімнасти. Найбільше захоплення у присутніх викликав виступ з велотреалу – екстремального і видовищного виду велосипедного спорту. Також виступили і маленькі співаки та співачки. Далі змагальний смак відчули і першокласники, для яких, власне, і провели олімпійський урок. Спершу вони з неймовірною цікавістю позмагалися між собою у кількох естафетах. Далі до суперництва запросили їх батьків. І наостанок – спільне змагання, де батьки й діти виборювали шоколадні медалі. Мені сподобалось, як батьки залізали в мішки. А мені сподобалось змагатися. А мені сподобалось бігати. Чи хотіли би, щоб був такий урок частіше? Так. Це дуже гарне свято. Це дає дітям, воно зацікавлює дітей, а також батьків. Тому що зараз стан здоров'я став критичним і навіть відношення до фізкультури стало гірше в очах батьків. Вони чомусь вважають, що займатися фізкультурою – це не потрібно їхнім діткам. Але вони побачили, що це потрібно їм дітям, і це дуже гарне свято. Фізична культура – це здоров'я дитини. І мені дуже подобається, що в економічному університеті велику увагу приділяють саме спорту. Загальновідомо, що дітки дуже люблять рухатися. То чому ж цей вид діяльності не зробити ключовим? І ось ми вирішили, я особисто давно співпрацюю із Тернопільським національним економічним університетом. І щира подяка ректору Сергію Іллічу Юрію за те, що він дбає не лише про студентів, а й дбає про такий зв'язок студентів і менше покоління. Майбутніх, мабуть, може і майбутніх студентів, які приходять і беруть активну участь у таких подіях. Повірте, це немаловажливо, коли менші беруть приклад із старших. Адже з таких маленьких проростають майбутні чемпіони. А Тернопільський національний економічний університет має ким гордитися і кого шанувати. Ми маємо з кого брати приклад. І сьогодні ми стали свідками на цьому олімпійському уроці. Ми отримали море задоволення. Також на олімпійський урок запросили справжніх олімпійців, які вже мають досягнення на найвищому спортивному рівні. Серед них і вихованиця Тернопільського національного економічного університету Анастасія Меркушина, учасниця перших юнацьких олімпійських ігор, неодноразова призерка і переможниця юнацьких чемпіонатів світу та Європи з біатлону. Це перший крок на можливості якогось подальшого розвитку в спорті. Зразу видно, наприклад, на тих уроках фізкультури, хто дійсно є фізично обдарована дитина, тобто якщо входять і на уроках фізкультури, на таких олімпійських уроках, десь якісь от представники шкіл, вони набирають саме от на таких уроках дітей, які будуть талановиті і принесуть медалі. Тому це дуже важливо. Мені дуже сподобалось, тому що дійсно діти сьогодні старалися і бігали, і це було, і я, скажімо так, ще сама недавно була така сама. І це дуже приємно згадувати такі моменти в своєму житті і дивитися, що я вже виросла, але ж в душі я така сама. Тернопільський національний економічний університет не перший рік підтримує олімпійський рух в області. І це не випадковість. Голова Тернопільського обласного відділення НОК України – це Сергій Ілліч Юрій, який є ректором Тернопільського національного економічного університету. Університет надзвичайно допомагає НОКу, обласному відділенню, у проводженні таких заходів, а також у підготовці спортсменів. І співпраця йде на найвищому рівні. Підтвердження цьому – успіхи студентів ТНЕУ не лише у навчанні, але й на спортивних просторах України та світу. І, звісно, постійна підтримка розвитку спорту серед дітей.
Вони роблять не тільки для студентів, але надають свою спортивну базу і дітям. Тут є філії, працюють спортивні шкіл. От і з дзюдо, і з легкої атлетики, і з других видів спорту сюди приходять всі зали і дітки. І тому от економічний університет, ну ви бачите, що це один з кращих вузів не тільки в області України в розвитку фізичної культури, а вчора в нас провівся перший всеукраїнський турнір з дзюдо на призи Романа Гонтюка, от олімпійського призера, який тут вчився, виступав і за нашу область, і завоював поки що єдину медаль для Тернопільської області на Олімпійських іграх срібно. Тому Сергій Ілліч своєю командою робить велику добру справу для популяризації і здорового способу життя. Ну, а раз діти і студенти займаються фізичною культурою, то я думаю, що в них і гарні успіхи в навчанні, тому університет відомий не тільки в Україні, а й в світі. Завершився перший олімпійський урок для дітей-першокласників приємним. Усі учасники отримали цінні подарунки.